13 по 18 листопада Львівська національна опера представляє 17-й міжнародний оперний фестиваль імені Соломії Крушельницької. У ньому візьмуть участь національні театри України, а також з Польщі, Болгарії, Австрії та Японії. Опера-гала відбудеться за участі світових зірок оперного мистецтва за підтримки Міністерства культури України, Українського культурного фонду та Львівської обласної державної адміністрації. Василь Вовкун. Український прорив.